Важко повірити, але таке я бачив, хіба що у Прип'яті. Так, нині виглядає один з найпопулярніших курортів в Одеській області – Грибівка. Ще 2 роки тому цими вулицями було ні пройти, ні проїхати. Тисячі відпочивальників, готелі та пляжі забиті під зав'язку. Зараз тут ні душі, тому що це лінія оборони. З 2 шарами колючого дроту і далі мінними загородженнями прямо на узбережжі. І ця лінія тягнеться на кілька кілометрів. І зробили її не тільки тому, що тут десантно-небезпечна ділянка, а й тому, що місцеве населення аж ніяк не дослухалося до рекомендацій військових та поліції. Командир місцевих військових Руслан Марфула показує нам, як виглядає нині узбережжя. Але там пройти, пролізти через... О, уже. Бачите? Періодично, звісно, люди намагаються подолати ці перешкоди і потрапити до моря, попри попередження, та закінчується це подекуди трагічно, як, наприклад, для водія та пасажирки цього позашляховика.